Нова техніка для нагальних потреб міста. Для Дніпра вперше закупили так багато сучасних комунальних машин. Серед них – каналопромивні, що дозволяють прочищати ливньовки, а також укомплектовані аварійки для міськводоканалу – спільного білорусько-українського виробництва. Також німецькі дорожні фрези і асфальтоукладники обіцяють, що вони допоможуть зробити дороги міста європейськими вже наступного року. Вартість покупок заступник міського голови опублікує на своїй сторінці в мережі Facebook, так пообіцяв. Закупівлю здійснюють через систему «Прозоро». Вона й досі триває. Окрім вище названих машин, у 2017-му з'являться сміттєвози. Детальніше про переваги сучасної техніки розповідає, власне, голова комунального підприємства. Ця фреза вже дозволяє виконувати роботи більш серйозні. Тобто зрізати дорожне покриття перед його ремонтом і відновленням. Асфальтоукладчик позволяет делать асфальтовое покрытие высочайшего качества, естественно, при соблюдении технологий и надлежащем приготовленном асфальте. У нас есть специалисты, которые готовы на нем работать, и фирма предоставляет нам, то есть в контракт входит непосредственно обучение. Мы будем уходить в европейское качество и в том числе будем пытаться для оптимизации расходов ряд дорожных работ проводить самостоятельно за счет города. На рынке хватит места всем, но тем не менее у нас должна быть гарантия, что у города есть своя техника и свой подвижной состав, и есть возможность на этом рынке оперировать для того, чтобы ни одна из компаний-монополистов не пыталась городу диктовать условия.